Владислав Лазуренко – учасник 3-ї Хмельницької школи волонтерів. На першому році, розповідає, учні знайомилися і дізнавалися, що таке волонтерство. Далі, каже Владислав, буде більше теоретичних занять. Там багато було різних завдань, нам розказали точно, що таке волонтерство. Показали різні, як би можна сказати, конкурси, для, щоб ми познайомились. А на наступних заняттях, думаю, вже нам будуть все більше розказувати. Буде вже більш теорії, мабуть. Всього у школі волонтерів навчатимуться 40 хмельничан. Їх відібрали з-поміж 100 претендентів за допомогою онлайн-анкетування, розповідає співорганізатор проєкту Владислав Гребенюк. Ми відібрали 40 учасників, це конкурс більше, ніж 1-2, тому ці хлопці і дівчата, які позаду мене, вони дійсно заслуговують на те, щоб бути сьогодні на цій школі. Упродовж місяця учасників школи навчатимуть основ волонтерської діяльності, проектного менеджменту та розробці власних проєктів. Заняття проводитимуть двічі на тиждень. На перших уроках майбутніх волонтерів вчать гуртуватися і працювати у команді, розповідає координаторка Хмельницької громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Олеся Романюк. Я думаю, що їм все припало до душі, враховуючи те, що цей курс навчання, він несе за собою таке, що людям потрібно виходити з зони комфорту, потрібно багато комунікувати один з одним, виконувати дуже багато практичних завдань, тому більше такі були на командотворення вправи. Взагалі емоцій було дуже багато. Школа волонтерів створена для молоді, яка хоче себе проявити, каже Владислав Гребенюк. За його словами, Хмельницький – єдине місто в Україні, де діє такий проект. Наша школа волонтерів, вона існує в такому форматі тільки в Хмельницькому, це наше напрацювання, тому тільки місто, тільки Хмельницький може пишатися в тої формі, якою вона є, і якою вона вже більше 3 разів була створена в нашому місті. Випускників школи волонтерів, кажуть її організатори, залучатимуть до різноманітних заходів в обласному центрі, а також до роботи з учасниками АТО у шпиталях. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.